далі про ще один фестиваль, про те, фестиваль українського короткометражного кіно «Відкрита ніч. Стрічки під відкритим небом» показують вже вп'яте у Миколаєві. Про враження та емоції миколаївців дивіться далі у сюжеті. Кінофестиваль традиційно стартував на заході сонця і тривав до світанку. Відкриття та закриття показу, а також оголошення переможців здійснюється у прямій трансляції з Києва. Фільми дуже різні бувають. Тобто, якщо пам'ятаю, в 2012 році, коли ми робили фестиваль, в основному фільми були студентів Інституту Карпенка-Карова, і, відповідно, і аудиторія була молода, то потім, в общем, фільми стали все більш серйозними. З кожним роком фестиваль, слава Богу, росте. Ну, может быть, для многих будут интересны документальные фильмы, потому что на этом фестивале достаточно много документального кино. Цього року на фестиваль «Відкрита ніч» подали заявки на 41 фільм. 26 – це конкурсні, решта – ретроспектива. Організатори поділили показ на три блоки – це художнє кіно, документальне та анімація. Одну короткометражку увидели, не впечатлило, а вот это интересное. Вот смотрю как раз. Дома было нечего делать, скучно. Мне посоветовали сходить сюда, вот в первый раз. В принципе, мне нравится, что такое неординарное, странное, иногда непонятное местами. Не могу понять, почему они постоянно бегут куда-то. Каждый ролик описывает какую-то, не знаю, кто-то кого-то догоняет, что-то такое. На кінопоказ під відкритим небом прийшли до сотні миколаївців. Серед них і родина Жуліних. Ми ще в студентські роки були на цьому фестивалі в Києві. Він проходить на Андріївському спуску. І ще в студентські роки там дивилися кіно. Вот. Сьогодні оставили дітей на бабушек і дідусів. Вот, і прийшли сюди. За фахом і чоловік Сергій, і дружина Катерина – режисери. Працюють на одному із миколаївських телеканалів, тому такі заходи намагаються не пропускати. З однієї сторони, мені як зрителю цікаво посмотреть, в принципі, любое кіно. З точки зрения режисури, посмотреть, як розвивається аматорське українське кіно і професіональне, тому що буде сьогодні показано іменно професіональне ще українське кіно. Сама прелість цього мероприятия, що показ длиться всю ніч до 4 утра, і ми плануємо залишатися до 4 утра, а потім пішечком до Соборної. Розпочали трансляцію кінофестивалю з ігрового фільму «Чапля» молодого режисера Марії Пономарьової. Саме ця робота стала кращою у своїй номінації. Наталя Приходько, Руслан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини. We'll be right back.